Велика Британія не зніматиме санкції з Росії, поки країна-агресорка не виплатить Україні усі компенсації. Про таке оголосив глава британського МЗС Джеймс Клеверлі. Посадовець зазначив, що Сполучене Королівство готове використати санкції, щоб примусити Росію заплатити за завдану Україні шкоду. Також офіційний Лондон хоче ухвалити кілька законів, що допоможуть британському казначейству ідентифікувати дані проросійських активів. Зазначимо, що від моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну Велика Британія заморозила понад 23 мільярди доларів активів і запровадила санкції проти понад 1500 росіян. Британія піде ще далі. Там узялися за створення механізму добровільної передачі коштів Україні. Тобто підсанкційні росіяни, які підтримують Україну, зможуть пожертвувати свої заморожені кошти на відновлення нашої країни. Створити законодавчі механізми конфіскації та передачі Україні російських активів планують і в Сполучених Штатах. Відповідний законопроект представили в Конгресі. Окрім того, наша держава очікує на рішення штатів про передачу замороженого за кордоном майна та коштів підсанкційних російських компаній. Про що саме йдеться і як сама Україна конфісковує активи тих, проти кого вже запровадила санкції, про це моя колега Анна Камінєва розпитала Ірину Мудру, заступницю міністра юстиції України. Власне, скільки санкцій було введено спочатку повномасштабного вторгнення і скільки серед цих підсанкційних людей є росіян саме? Санкції введено десь біля 8600 осіб, до яких на підставі 34 рішень РНБО застосовані санкції. І так, переважна більшість із цих осіб – це громадяни Російської Федерації. Майно, активи підсанкційних росіян, їх можна вилучати на користь держави? Чи існує такий механізм в Україні? Як на міжнародному рівні, так і на національному рівні, приватна власність є непорушною. А механізм, який би дозволив примусово позбавити приватної власності у зв'язку із запровадженими санкціями, наразі не існує та перебуває в процесі розробки. При цьому у нас на національному рівні Україна розробила такий закон і наразі є чіткий механізм стягнення активів підсанкційних фізичних та юридичних осіб в дохід держави. Починаючи з травня минулого року, Мін'юстом вже отримано 20 рішень Вищого антикорупційного суду України щодо застосування санкцій стягнення активів підсанкційних осіб в дохід держави. 19 таких рішень уже набуло законної сили. За рішеннями стягнуто комерційну нерухомість, корпоративні права, належні підсанкційним особам, виробничі потужності. Рухоме, нерухоме майно, резиденції Межигір'я, Сухолуччя, квартири на Оболонській набережні, грошові кошти, транспортні засоби, земельні ділянки, історико-культурні та матеріальні цінності, які належали Віктору Януковичу. Нерухомість, в тому числі в Криму, яка належала фізичним особам, які активно підтримували агресію, закликали це робити інших осіб. Під конфіскацію потрапили також акції першого інвестиційного банку Євгена Гінера, корпоративні права Ротенбергів та на Ocean Plaza, російські банки, такі як Пром-Інвестбанк і МРБ-банк, колишній Сбербанк, активи Євтушенкова, Шевкова, Ротенбергів. Дістали і до майна Московської біржі, в якої теж забрали корпоративні права у розрахунковому центрі з обслуговування договорів на фінансових ринках. Під конфіскацію потрапили приватне і комерційне майно колаборантів, таких як Володимир Сальдо. Наступного тижня Мін'юст подасть ще один позов до групи осіб, які мають суттєвий вплив на економіку нашої країни. Міністерство юстиції робить все можливе, щоб їхні активи працювали на економіку нашої держави, а не були інструментом впливу чи знищення
нашої економіки. З приводу російських активів за кордоном, ми знаємо кейси, де їх заморожують, конфісковують. Чи передавали інші держави вже Україні ці заморожені активи? Активи підсанкційних осіб громадян Російської Федерації, які прямо чи опосередковано причетні до злочину агресії проти України, воєнних злочинів. Так само, як і суверенні активи залишаються замороженими на території країн Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки та інших іноземних держав. Першою законодавство у сфері конфіскації та передачі заморожених активів прийняла Канада. Це відбулося ще в червні 2022 року. Наприкінці 2022 року Канада оголосила про початок першого процесу конфіскації російських активів, а саме грошових коштів на суму біля 26 мільйонів доларів, які наразі заморожені на рахунках компанії Granite Capital Holdings і належать громадянину Російської Федерації Роману Абрамовичу. На сьогоднішній день розглядається питання практичної реалізації ініціативи щодо стягнення такого арештованого майна. Також нещодавно Канада оголосила про початок заходів, направлених на конфіскацію транспортного літака Ан-124 від санкційної російської компанії «Волга-Дніпр», який з 28 лютого 2022 року перебував у Торонто. У лютому цього року окружний суддя Федерального суду Манхеттена Сполучених Штатів Америки дозволив також прокуратурі конфіскувати 5,4 мільйони доларів, що належать російському олігарху Костянтину Малофєєву в рамках кримінального процесу. Ми очікуємо рішення державного секретаря Сполучених Штатів Америки про передачу цих коштів Україні. І маємо ще одну гарну новину. Власне, вчора демократам Вайтхаусом та республіканцям Рішем до Конгресу Сполучених Штатів Америки був внесений революційний законопроект про конфіскацію суверенних активів, які були заморожені в Сполучених Штатах Америки, і передачу цих активів на відновлення України. Ми вважаємо, що цей законопроект має великі шанси бути прийнятим, тому ми вітаємо таке рішення двох сенаторів, двох конгресменів, і очікуємо, що законопроект буде прийнято. Крига зрушила. Цей законопроект відкриває правовий і юридичний обґрунтований шлях до конфіскації російських суверенних активів. Тож чекаємо на його прийняття. Дуже дякую вам за цю інформацію. Дякую, до побачення.